Так чи є у пана Зеленського якийсь план для президентства? Те, що саме можна змінити в країні, якщо перемогу здобуде Петро Порошенко? Наша Інна Томіна проаналізувала обіцянки кандидатів. Гострі звинувачення, яскрава відеоподача, ігра на емоціях – усе в найкращих традиціях шоу. Та що приховане за лаштунками? Більшість українців і досі не розуміють, як житимуть наступну п'ятирічку. На українських виборах завжди перемагають емоції. Виборці голосують не за програми, а за особистості кандидатів, а ще більше за очікування. Та всі очікування все ж непогано наповнити конкретикою, тому далі стисло про обіцянки та ідеї кандидатів. Отже, позиція Петра Порошенка, в принципі, вже відома. Він обіцяє і подальше оснащення армії та флоту, боротьбу із бідністю, підвищення пенсій, соцвиплат та зарплат бюджетникам. Освіту за європейськими стандартами, а в школах працюватимуть носії англійської мови. Ремонт лікарень по всій країні, розвиток агросектору, IT-технологій і туризму. А замість оподаткування прибутку – податок на виведення капіталу. Його опонент Володимир Зеленський теж обіцяє і відремонтувати лікарні, і підвищити зарплати бюджетникам та військовим. А ще обіцяє зняти недоторканність з президента, депутатів та суддів, ухвалити закон про народовладдя та імпічмент президента. Вибори обіцяє за відкритими списками, нульову декларацію бізнесу, безкоштовні медогляди і в кожному обласному центрі по аеропорту. Відкрити ринок землі і навіть відмовитися від пластику. Загалом Володимир Зеленський обіцяє пряму демократію. Щоправда, ідеї кандидатів дещо абстрактні і, головне, виходять за межі повноважень президента. А це, нагадаю, безпека, силовий блок та зовнішня політика. У Зеленського два пункти по безпеці, тобто сильна армія, зарплати військовослужбовців до натівських стандартів. Це один із пунктів, що теж сумнівний, тому що натівських стандартів в цьому плані немає. Але з іншої сторони є можливість порівняти, зокрема, зарплати військовослужбовців Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Там $1300 і $1500. І другий пункт пов'язаний з тим, що ми за мір во всьому мірі, грубо кажучи. Порошенка з цього приводу речі більш конкретніше сказані, але знову-таки їх особливість полягає в тому, що це все-таки звіт. Ми зробили, ми досягли, ми побудували боєздатну армію. Найбільша проблема кампанії Порошенка – те, що він не дав меседжу, за що він буде боротися в другому турі. Збереження спадщини попередньої, скажімо так, не потребує перемоги в наступних виборах. Для цього можна просто заходити невеликою фракцією в парламенті і оберігати все те, що вони зробили. Наприклад, там декомунізацію, децентралізацію, там антикорупційні органи. Але для цього не потрібно знову ставати президентом. Щодо команди, з якими кандидати планують вести Україну до благополуччя, теж нічого не відомо. Днями неофіційно у Зе-команді назвали такі імена. Олександр Данилюк може очолити МЗС, СБУ віддали Ігорю Смішку, Генпрокуратуру, голові НАБУ румунського зразка Лаурі Ковеші або експрокурору США Марті Борщ. Щоб запитати самої Марти Борщ, чи знає вона про такі пропозиції, чи давала вона згоду, і чи велись з нею професійні діалоги. Зрештою, з'ясували, Марта Борщ нічого не знає. Смішко офіційно заявив, що не піде до жодного з кандидатів, а весь цей список – лише пробний постріл. Роблять вкиди не від першої особи, для того, щоб подивитися реакцію суспільства. Тим часом чинний президент каже, що всіх почув і обіцяє переглянути своє близьке оточення і не призначати бізнес-партнерів на ключові посади. Але жодних прізвищ не називає. От всі обговорюють, кандидатури від Зеленського. Дійсно, оскільки він новий, він не політик, дуже важливу роль в його команді будуть грати гравці, які будуть відповідати за зовнішню політику, за оборону, людина, яка буде генеральним прокурором і так далі. От від них дуже багато залежатиме. Проте, а чому ми не обговорюємо? А хто на яких посадах буде у Порошенка? Залишаються нинішні? Тоді це діагноз. Обидва кандидати декларують прагнення миру і повернення окупованих територій. Порошенко хоче посилювати тиск на Росію санкціями і спрямувати на Донбас миротворців ООН. Зеленський пропонує долучити до вирішення конфлікту Сполучені Штати та Велику Британію. А ще якось стягнути з Росії гроші на відбудову Сходу. Про повернення Криму в обох програмах лиш коротенькі ліричні гасла «Крим наш». І Криму взагалі нікого немає. А це дуже логічно пояснюється, тому що державна політика України за 5 років не була випрацьована стосовно Криму, Донецьку або Луганську. У нас немає сценаріїв, там позитивний наш сценарій, негативний або реальних сценаріїв. Ми говоримо сьогодні на рівні гасло. І якраз тому і немає ніякої політики, тому що українське суспільство не чуло їх від влади до цього. Є розуміння, якщо вірити заявам кандидатів щодо зовнішньої політики країни, вона суттєво не зміниться. Обоє підтримують європейський вектор. Є розбіжності щодо членства України в НАТО. Володимир Зеленський хоче
дізнатися думку українців через референдум. Петро Порошенко обіцяє отримати план дій щодо членства в Альянсі вже у 2023 році. Інна Томіна, Богдан Савруцький, подробиці тижня, телеканал «Інтер».